У пункті пропуску Ягодин військовозобов'язаний чоловік пропонував хабар прикордонникам, аби виїхати за кордон. Про це повідомили у Волинському прикордонному загоні. Чоловік не мав законних підстав для виїзду з України, тому вирішив домовитися з інспектором. За сприяння у незаконному перетині українсько-польського кордону він пропонував прикордоннику 1000 доларів хабара. Нині триває досудове розслідування.